часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Так, зі складами вас уже познайомив наш диктор Владислав Ващенко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Серйозно, так запам'яталося у попередньому матчі проти Assistant Group. Декілька голів вони забили з передач один одного, а зараз святі. Кацарський пробиває. Кацарський в руках у Лук'яненка. Лук'яненко сміливо йде вперед. Втрачає м'яч. Двоє суперників відібрали Сопланко. Сопланко віддає на партнера. Для чого? Лук'яненко. Його помилка ледь не призвела до пропущеного м'яча. Зараз ще одна помилка. І цього разу Сопланко забиває. Хоменець. Оленковський. Кацарський пробиває на місці. Волков. Ліщук втрачає м'яч. Ющенко. Зіграв на Сопленка. Сопленко хитає суперника. Сопленко! Перший тайм завершено з рахунком 2-0 на користь Saints. Почнеться наступний матч. Assistant Group проти Patriots. І об 11:20 на десерт нас очікує центральний поєдинок туру у дивізіоні Silver, а у нашому матчі в епізоді з другим голом Saints, там якраз помилка Сергія Лук'яненка була ключовою. А тим часом Лук'яненко вже брав. На 28-й хвилині рахунок стає 3-1. Забиває Сейнс, визначається Руслан Лазебний. Але миттєво! Якраз таки він може і виконувати функції п'ятого польового за необхідності. Оленковський на фланзі. Оленковський прострілює. Кацарський абсолютно без опору. Лазебний удар і ще одне влучання у каркас воріт. Так, це перший фол у номінальних гостей. Башкір пробиває. Другий командний фол у стан таксі. А забиває футбольний клуб Saints, і це Ярослав Сопланко. На 40-й хвилині забиває Saints. Хет-триком визначається Ярослав Сопленко. Але забиває у відповідь. Не забувайте ставити лайки. У нас останні секунди цієї зустрічі. Лазебний не встигне завдати удару, оскільки час вичерпано у цьому матчі. Нічия 4-4.